проєкт підготовлений фахівцями. І у мене, наприклад, недовіри нема, тому що, Василь Федорович, ми ж допомагали. І позапрошлому році на залізнення 7 мільйонів, і в прошлому році, я розумію, що у мене теж болить за Кременчук, за лісгосп, так як і за Нові Санжари. Є питання. Але давайте ми, пройде півроку, подивимося, яка ж ситуація буде з бюджетом. Можливо, приймемо, тому що, якщо ми, ви ж подивіться, я теж хочу сказати, там, і за парки, і за сквери, і так далі, і за розчистку ріків, то якщо ми будемо перетягувати оцей канат, ми не приймемо рішення. Тому в мене, Ігорю Юрійовичу, все-таки пропозиція проголосувати за цей перелік.